Вітаю, товариство! Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова про Бердичівщину 16-18 століття з дослідником історії та краєзнавцем В'ячеславом Тимощуком. Якщо під час перегляду у вас виникатимуть питання, залишайте їх у коментарях під цим відео, а ми починаємо. У нас цікава тема історія Бердичівщини, Тишкевичі, Махнівка, вся околиця наша місцева, і причому в історичному контексті. Що можна розповісти взагалі про той унікальний час, 16 століття? Мабуть, з нього почнемо, і потрошку будемо рухатись до нашого ж часу. Я почав би насправді з того, що дійсно регіон сам по собі є дуже унікальним. І він дуже сильно недооцінений. Багато хто часто помиляється, коли оцінює, наприклад, Бердичів. До чого він відносився? Я чув такі фантастичні думки, що це Полісся. Вибачте, але яким чином це Полісся? Полісся в кращому випадку починається десь північніше Житомира. Є думки про те, що це, Велика Волинь. І, наприклад, товариство з Юкрейнера відстоюють цю думку про те, що Бердичів – це Велика Волинь. Але, перепрошую, але тут Волині ніколи не було, Волиню тут ніколи не пахло, оскільки жодного разу до Волинського воєводства Бердичів не відносився. Це завжди було Київське воєводство, Київське князівство. Південна частина цього регіону зараз потрапила в Вінницьку область, наприклад, та ж Махнівка. І я інколи чую такі фантастичні думки про те, що Махнівка – це Поділля. Знову ж таки, ніколи воно не було Поділлям. І ось дуже специфічний, дуже цікавий регіон, ось цей, починаючи, якщо так коротко окреслити, це починаючи від Любера, захоплюючи Бердичів, Махнівку, Білопілля, закінчуючи десь Самгородком сучасним. Все це надзвичайно цікавий регіон, і це такий собі західна частина Київщини, яку дуже-дуже часто недооцінюють в історичному аспекті. На жаль, вона зараз розділена між Житомирською областю, між Вінницькою областю, хоча, напевно, до Житомирської області має більше відношення, оскільки колись було Київське воєводство і був Житомирський повіт, власне, і ці території до Житомирського повіту відносилися. Чому частина цих земель опинилася в складі Вінницької області, це виключно в часи радянської влади, так собі вони вирішили розподілити. Але сам по собі цей регіон дійсно сформувався дуже-дуже давно. За деякими думками навіть приписують, що Болохівська земля – це приблизно околиці Бердичева, хоча це дискусійне питання. Це вже треба питати в спеціалістів з цього часу, з цього періоду. Те, що люди там жили віддавна, це однозначно, про це говорять багато археологічних пам'яток. Але нам дійсно цікавий найбільше цей період 16 століття. 15-го, 16-го, 16-го в більшій мірі. Оскільки на цих землях з'являються Тишкевичі. Вони починають цими землями керувати. І тут потрібно зауважити, що управління цими землями було для Тишкевичів досить складним. Оскільки, по-перше, скажімо так, татари не давали спокою тут не можна було спокійно розвиватися, постійно треба було будувати якісь укріплення, постійно треба було захищати селян від набігів, постійно відбувалися бойові дії. І фактично не було навіть 100 років спокійних, так, щоб можна було спокійно собі пожити, спокійно порозвиватися, побудувати якісь міста, села і так далі. Тобто це все відбувалося постійно під час військових конфліктів, під час якихось військових акцій, бойових дій, ще чогось. Тобто це було таке непросте тримання. В архівних документах, я зараз досліджую дуже цікаву справу якраз по Тишкевичам, і там згадується, що Тишкевич Федір скаржиться на те, що його вибили з спокійного тримання цих земель. Мені дуже смішно від цієї фрази, тому що воно ніколи не було спокійним. Звісно, так, його землі захопили протиправно, і він, власне, через це подає позов в суд. Проте ніколи це тримання спокійним не було. І, власне, всі оці землі Тишкевичів, вони були даровані їхньому предку Василю Свидригайлу. Ми пам'ятаємо, що Свидригайло був такий собі трошечки
ну як би так м'яко сказати, авантюрист. Так? Але тим не менше був великим князем литовським, і власне він подарував ці землі в якості подяки за службу Тишкевичам, і вони власне осіли на цих землях. Частина їхніх маєтностей була от якраз це територія Житомирщини, Бердичівщини, Махнівка, і інша частина це Логойськ, це сучасна територія Білорусі, а раніше Велике князівство Литовське. І, власне, Тишкевичів дуже часто називали Логойськими. Там було декілька гілок, і ось ця гілка, яка, власне, умовно, наша гілка, яка володіла і керувала Бердичевом, вона стосувалася якраз цієї Логойської гілки. Тому дуже часто цих Тишкевичів, власне, називали Тишкевичами Логойськими від сучасного міста Логойськ. Але маєтності вони мали надзвичайно багато, вони були розкидані по багатьом територіям. Просто тут був такий собі кластер їхніх маєтків. Їхні землі, якими вони володіли споконвіку, так звана дідичизна, тобто земля дідів. Ось. Тому, власне, вони його і дуже активно захищали. Проте, наприклад, Федір Тишкевич володів сучасним містом Ходорів. Він був дідичем Ходорова. Ось. А Ходорів – це, як ми знаємо, Львівщина, сучасна. Вони мали великі маєтки на польських етнічних територіях, вони мали маєтки в Великій князівстві Литовському. Просто тут були найбільші їхні домени, оці такі угруповання сіл і міст. Ну і, власне, через це для нас, власне, вони найбільш цікаві як такі зачинателі цього нашого, умовно, регіону між Бердичевом і Махнівкою. Якщо говорити про з чого складалися ці маєтки, ці території, то тут варто згадати, що деякі основні населені пункти, вони, на жаль, несправедливо забуті. Ну, в першу чергу, це Слободище. Слободище, яке, власне, біля Бердичева знаходиться. Зараз це село, звичайне село, а колись воно було більшим за Бердичів. Власне, Тишкевичі Бердичів, ну, не скажу, що заклали, але скоріше відновили, бо я підозрюю, що Бердичів існував задовго до Тишкевичів, це було старе руське місто. Але Тишкевичі, коли сюди прийшли, воно було багато в чому занепале, через ті ж таки татарські набіги, через постійні війни. І їхній основний маєток був якраз в Слободищах. Ось. І дуже цікавий є інвентар 1593 року, якщо мені не відняло пам'ять. І там, власне, опис цих земель Федора Тишкевича починається з Слободища. Про те, що там є Слободище нове, Слободище старе, замок, стільки-то там, значить, гаківниць, гармат, рушниць і запасів пороху і куль. А потім згадується Бердичів уже. Ось. Тому, власне, ось така трошечки, можливо, несправедливе забуття Слободища. Ну, тобто, в першу чергу, Слободище. Далі, звісно ж, Бердичів. Це був великий осередок маєтностей Тишкевичів, замок, який, ну, насправді був досить міцним, як на ті часи. Ми можемо зараз побачити по кляштору босих кармелітів залишки цього фактично замку, а він був значно більшим, бо для монастиря таких великих оборонних укріплень не потрібно. А замок, очевидно, був більшим. Ось. Ну і Махнівка. Махнівка теж була в такий собі південний форпост цих земель. Навколо Махнівки утворився певний Махнівський ключ, тому от Махнівка – це був такий південний форпост земель цих Тишкевичів. Навколо неї утворився певний конгломерат сіл, які були економічно між собою поєднані. Ну, точно в 16 столітті не варто говорити слово «ключ», бо, скоріше, це було більш пізнє, вже 17-18 століття утворення, але, тим не менше, економічні зв'язки між цими селами навколо Махнівки, вони існували віддавна. Ось. Ну і Білопілля – сучасне село Вінницької області, а колись містечко, яке, до речі, Тишкевичі тримали практично найдовше. Я не згадаю, чи вони тримали щось довше, ніж Білопілля. Фактично з перервами, звісно, там був період, коли вони втратили його, але потім повернули назад. Вони мали Білопілля в своїй власності до кінця 19 століття. То це найдовша така безперервна приманення цього міста. Ось. Тому, якщо говорити про ці міста, то Слободище, Бердичів, Махнівка, Білопілля – це були такі основні центри, власне, де були замки, звісно, різного рівня захищеності.
І замками, от в нашому розумінні, ми завжди уявляємо як велетенські вежі кам'яні, там бастіони. Ну, це трохи не такі були замки. Це були дерев'яні земляні укріплення, але тим не менше захищені, тим не менше досить добре захищені, як на той час. Вони могли витримати облоги невеликих військ татарських, могли захищати навколишні поселення. Я, до речі, нещодавно минулого року відшукав в архіві литовському дуже цікаву карту якраз Білопілля, де було, карта була 18 століття, і там було такий план перепланування замку і околиць Білопілля. Оскільки вже не було таких великих бойових дій, вже не потрібно були настільки серйозні захисні споруди, але, наприклад, власник планував там зробити торговицю, ярмарки, він отримав привілей від короля на ці ярмарки. Це, до речі, був, власне, Тишкевич, якщо вже ми говоримо. Ось. І він планував проводити там якісь ярмарки. Ну і центральна площа не відповідала абсолютно його задумам, вона була більше оборонною, а йому потрібно було щось більше схоже на таку торгову ринкову площу. Ось. І це був такий план перебудування. Там були позначені старі будівлі, нові будівлі, які мали бути зведені. Ось там костел старий, новий костел, який планувався закластися, який, власне, був збудований вже на початку 19 століття. Ось, тобто, очевидно, така ж доля мала би бути і в Махнівки, і в Слободищі, але Махнівці не пощастило, може пощастило, тут же як подивитися, її спалили козаки в 1648 році, зруйнувавши, власне, Махнівський замок. І Махнівка була відновлена вже як маєтність прота Потоцького, вже де-факто наприкінці 18 століття. Ось. Слободище занепало значно раніше. Бердичів перетягнув на себе основний такий і фінансовий потоки, і, власне, Слободище з того часу стало потрошки занепадати. До речі, якщо торкнутися от теми саме вже торгівлі та ярмарків, мене завжди, наприклад, цікавило питання, для мене здивуванням свого часу було, що Бердичів не мав магдебурзького права. І я розумію, що Тишкевичі всіляко намагалися рухатися в напрямку торгівлі, а це очевидно завжди пов'язано з певним самоврядуванням, з можливістю оцих всіх торгових операцій, з певною демократією, наскільки вона тоді могла існувати в той час. Власне, які думки з цього приводу? Чому в нас Бердичів без магдебурзького права? Як так взагалі могло трапитись? Я думаю, тут причин декілька, насправді. Основна причина – це те, що регіон був занадто неспокійний. І так чи інакше, фактично до кінця 18 століття жити тут було дуже-дуже непросто. Ось. Можна було, звісно, дати місту магдебурзьке право, можна було проводити якісь ярмарки, торговиці, але все це треба було захищати, а захищати це було дуже складно. Козацькі повстання, татарські набіги, постійна колотнеча в цьому регіоні, вона не дозволяла регіону стабільно розвиватися. Якщо ми подивимось на міста, які, наприклад, отримували магдебурзьке право, візьмемо, до прикладу, Львів, так? Скільки разів Львів штурмували і брали штурмом? Одиниці. Так? А скоріше просто обходили, бо це була велика фортеця, далеко схована в глибині цього Гартленду. Ось. А Бердичів в тому ж таки 15, 16, навіть 17 столітті, він був на фронтирі, він був на ось цьому прикордонні. Тут і татари ходили, і якась козацька вольниця, і невідомо, що відбувалося. Дуже складно було захистити цей населений пункт. Відповідно, Бердичеву просто не пощастило. Я б навіть сказав так, якби не Хмельниччина, і якби не оце спустошення краю всередині 17 століття, можливо, таки Бердичев отримав би магдебурзьке право десь наприкінці 17, на початку 18 століття. Проте дуже сильно не пощастило. Хто ще мав магдебурзьке право? Київ. Київ – це окрема історія. Там не мати його було б дуже дивно. Так? А містечка, схожі на Бердичів, за розмірами, за значенням, за статусом, вони, на жаль, були на цьому прикордонні, і вони просто не мали шансів якось його отримати. Плюс треба не забувати про те, що
стараннями Януша Тишкевича, сина Федора Тишкевича, Бердичев був де-факто відданий кармелітам. І потім родина Тишкевичів дуже довгий час судилася, щоб повернути замок, щоб повернути ці маєтки. Тому що Януш, він був католиком, ну чи як, він народився православним, батько його був православним, але він в дорослому віці перейшов в католицизм. А є така гарна фраза про те, що найбільш такий ревний мусульманин – це новонавернений мусульманин. Те ж саме можна сказати про католиків. Януш був надзвичайно таким ревним католиком. Його ревність визначалася тим, що він будував, засновував монастирі, фундував їх, зруйнував, як то кажуть, церкву в Київському замку, коли був київським воєводою, ось, для того, щоб там побудувати на його місці костел. Ну і, зрозуміло, десь в пориві цієї релігійної пристрасті він вирішив віддати Бердичев кармелітам. Монахи за це вчепилися дуже міцно, досі є монастир, власне. Ось. І, звісно ж, коли віддають місто, віддають не тільки місто, не тільки замок чи ще щось, віддають доходи з цього міста. А ось це була найцінніша частина, власне, з якої доходи отримувалися. І вони теж були віддані кармелітам. Родина дуже довгий час судилася потім за повернення, власне, Бердичева. Частково в них там це вдалося, частково ні. Там своя окрема дуже цікава історія. Але, знову ж таки, от як тут дати магдебурзьке право місту, якщо відбувається ось така історія, ми тут судимося, тут ми судимось, а тут нам, будь ласка, дайте ярмарки, хоча це, можливо, і не наше буде в результаті. Ось. Тому, я б сказав, Бердичеву просто дуже-дуже не пощастило ось в цьому плані. Ну і третій фактор. Бердичев був приватно-власницьким містечком, Тишкевичі ним володіли, власне. А це означало, що привілей на магдебурзьке право потрібно було просити в короля, який, власне, мав його видати. Самі вони могли засновувати ярмарки, але все рівно ці підтвердження повинні були відходити від якоїсь верховної влади. А Тишкевичі тривалий час не мали, скажімо так, серйозних покровителів в короні. Вони були більше орієнтовані на Велике князівство Литовське, хоча ці землі конкретно належали короні польській після того, як відбулася унія і українські воєводства перейшли, власне, під протекторат корони. І тут з'явився такий певний розрив, назвімо це так, коли вплив політичний при дворі польського короля Тишкевичі мають невеликий. Вони не мають якихось, ніколи, наприклад, не претендували на якісь там великі посади, окрім воєвод в своїх воєводствах. Так? Ось, ніхто з них не намагався бути обраним королем, до прикладу. От. Але в короля треба просити підтвердження для своїх якихось маєтків. Тому просили в основному це для якихось більш захищених маєтків. І тут, знову ж таки, перший фактор, повертаємося до нього, Бердичеву не щастить з розташуванням, тому Тишкевичі вирішили, що краще, хай це буде такий прикордонний форпост, аніж якесь місто з магдебурзьким правом. А які взагалі були взаємовідносини між власниками і мешканцями? Тобто, очевидно, магдебурзького права немає, тобто є власник, мешканці певним чином зобов'язані платити, мабуть, якісь податки, виконувати якісь роботи. Як це точково саме на Бердичівщині відбувалося? Є якісь дані з цього приводу? Так, тут, до речі, дуже добре якраз про це розповідає ось цей інвентар 1593 року. Він дуже-дуже багато і досить детально розповідає про саме повинності. Власне, інвентарі, вони для цього і складалися. Це була основна мета – зрозуміти, власне, для власника, а які ж повинності селяни чи міщани виконують на користь тої чи іншої людини. Ось. І щодо того ж Слободища і Бердичева, тут є дуже цікаві якраз дані. Оскільки згадується, наприклад, така фраза про те, що такий-то шляхтич приїхав в таке-то село або в таке-то місто складати цей план, і до нього прийшли місцеві мешканці і оповіли, які повинності вони виконують на користь Федора Тишкевича, їхнього пана.
Ось, тобто це не Тишкевич каже людям, от тепер ви будете ось це робити. Це якийсь певний договір, якась домовленість, і мешканці знають про цю домовленість, вони виконують свою частину. А власник виконує свою частину. Це захист, це управління цією територією, розвиток цієї території. Ось, тобто самі мешканці вони чітко розуміли, що і як вони роблять. І для багатьох населених пунктів було сказано про те, що мешканці звільнені від податків на певний час, тому що дуже злий і поганий пан Краківський, ми ще сьогодні про нього обов'язково згадаємо, про цього пана Краківського, він пограбував ці маєтності, спалив їх, і мешканці не мають з чого платити ці повинності. Тому пан Федір, як милий і ласкавий пан, він звільнив їх від податків на 5 років. Ось. І вони для пана Федора ніяких повинностей не виконують. І це насправді дуже цікава історія, тому що, як бачимо, податки були такими плаваючими. Тобто це не обов'язково означало, що якщо там написано, що там, до прикладу, з двору ти маєш заплатити там 2 злотих, то це кожного року обов'язково з двору 2 злотих ти маєш платити. Бувало дуже багато різних ситуацій, коли ця ціна могла змінюватися. Наприклад, там, не врожай. Ось, немає звідки взяти цих грошей. Звісно, людина йшла до власника маєтку, кланялася в ноги і казала: пане, пробачте, але цього року не врожай, нічого не можу зробити. Ось. Або, знову ж таки, пограбували маєток, спалили щось, нам треба відбудуватися, нам треба якось жити, тому ми дуже просимо, дайте нам якусь свободу на 5, 10, 15 років, щоб ми могли трошечки відбудуватися, і тоді ми знову почнемо сплачувати там такі-то повинності. Ось, тобто це натуральний податок, він з'явився, мені здається, вже трошки пізніше. Самому Тишкевичу, наприклад, очевидно, не було цікаво тягнути зерно з Бердичева чи околиць десь собі під Логойськ і там щось з цим зерном робити. Йому, очевидно, потрібні були гроші. Це було простіше, їх було легше перевозити, легше транспортувати. Ось. Власне, основний податок – це був грошовий податок, але також виконувалися певні повинності. Хто не міг заплатити грошима, повинен був відпрацювати. Для селян, яким Тишкевич надавав землю, зазвичай це був дійсно натуральний податок, бо вони і продати, власне, не могли це зерно. І цей натуральний податок зазвичай тут же на місці десь конвертувався в гроші. Тобто торговці, які приїздили, наприклад, на торговицю в Бердичів, з навколишніх сіл селяни звозили там своє збіжжя, це збіжжя продавалося, гроші бралися з торговців, торговці везли це, наприклад, кудись далі, до прикладу, на ті ж порти і десь продавати, експортувати за кордон, в Західну Європу, десь на південь. Ось, а Тишкевич отримував, власне, свій прибуток. Також була певна така відробіткова панщина, так звана робочизна, тобто те, що ти мав зробити своїми руками. В основному це було для селян, це якісь будівництво доріг. Для міщан це могло бути, наприклад, роботи по відновленню укріплень замку. Там певну частину часу в році міщани повинні були працювати, значить, на оборонні укріплення. І тут варто додати, що це було добре і для них самих, оскільки вони ж за цими мурами і ховалися в разі якоїсь військової кампанії, якоїсь біди. Тому зазвичай старалися виконувати ці повинності досить справно і досить добре. Хоча, звісно, теж є випадки. З цікавого, наприклад, я зараз не згадаю точно, яке це джерело, але в одному з джерел я читав дуже цікаву оповідку про те, що селяни сіл навколо Житомира відмовляються підтримувати в належному стані Житомирський замок, і він знаходиться в дуже-дуже поганому стані. Міщани його не підтримують, селяни з цих замкових так званих сіл не підтримують, не покращують ці оборонні споруди. І тому потрібно, щоб Житомир був королівським містом, і потрібно, щоб король зі скарбниці виділив гроші на ось це, значить, влаштування Житомирського замку, бо в дуже він поганому стані, татари з легкістю його захоплять. Ось, тобто, от така цікава історія. Та? Але, звісно ж, для Бердичева король не виділяв би ніяких коштів, бо місто мало приватного власника. Це міг зробити тільки, власне, сам власник, який теж намагався балансувати. З одного боку, в нього є робоча сила на місцях, яка мала би це робити, і ці повинності вони фіксувалися, і місцевий люд мав відновлювати ці укріплення. З іншого боку, звісно ж, гармату
селяни чи міщани самі не вилізуть, якщо тут немає цеху з виробництва гармат, а його в Бердичеві не було. Ось тому так чи інакше для оборони замку потрібен було якісь кошти, і ці кошти давав власник. Власне, Тишкевичі виділяли на оборону певну частину своїх доходів. За ці гроші утримувалося військо, якісь оборонні укріплення ремонтувалися теж, там, якщо потрібно було закупити якийсь матеріал. Ну і порох, кулі, гаківниці, гармати і так далі. Тобто все те, що залишалося. Ну і остання частина – це служба. Власне, в Речі Посполитій, як такій, ми ж знаємо, що не було оплати за уряди, але той, хто уряд якийсь певний займав, він міг годуватися з того чи іншого уряду. Тобто, наприклад, до старостинського уряду могли додаватися декілька сіл, і з цих сіл староста того чи іншого староства міг отримувати собі прибуток і з цього, власне, жити. Проте дрібніші шляхтичі, вони просто вступали на службу до більш багатих. Це так звана клієнто-васальна залежність, і ці клієнти Тишкевичів, вони виконували різні доручення, які пан на них накладав. Приклад, знову ж таки, справа, яку я досліджую, про суперечку між Острозькими і Тишкевичами. Там є дуже такий цікавий пасаж про те, що київський Возний, а Возний – це була судова урядова людина, яка якраз займалася тим, що вона возила позови і повідомляла інших людей про те, що на вас подали в суд. Будь ласка, з'явіться нам такого-то числа, ось вам такий-то позов від такого-то. Так от він їхав з листом із 2 товаришами, для того, щоб вручити Острозькому цей позов від Федора Тишкевича в суд, виклик в суд, навіть 2 позови. Ось. І дуже цікаві особи цих людей. Київський Возний, в нього варіантів не було, він людина урядова. Але навіщо йому ще 2 товариша? Причини 2. Перша причина, ми ж всі знаємо, що часи непрості, треба банально захист. Чим більше рук, шабель і пістолів, тим більше шансів доїхати до місця, куди ти їдеш. А друге, це для того, щоб засвідчити потім в суді про те, що позов дійсно був вручений. І ось тут кого обирали на цю роль, на цього товариша, який буде вести цей позов? Звісно ж, не випадкову людину. Це, очевидно, були якісь слуги Тишкевичів, які виконували певні доручення, за це отримували чи певні гроші, чи певні маєтки, хай невеличкі, але залежало, звісно ж, від рівня послуг, які надавали вони Тишкевичам, своїм патронам. Ось. І за це вони виконували ці доручення, їздили з листами, виконували якісь там інші дії, наприклад, проводили ту ж інвентаризацію, бо не сам же Тишкевич їздив по селам і питав людей і записував там якісь речі. Це, очевидно, були якісь його слуги, писарі, наймані, скажімо так, працівники. Тобто ось ця служба – це була ще одною формою такої, можливо, вже не зовсім повинності, я б не сказав, що це прям повинність, але скоріше взаємовигідного такого співіснування між місцевою шляхтою і, власне, власниками цих маєтків. А от, власне, це страшне слово панщина, да? Ви торкнулися частково, власне, які роботи треба було виконувати, але от приблизно скільки це могло бути там на тиждень, наприклад, та? Це 3 дні, 4, чи це варіювалося в залежності від часу, та це чи домовленості окремі були, як це взагалі відбувалося у нас? З самих початків це була умовно домовленість. І що таке панщина за великим рахунком? Це слово навіть таке трохи має зараз негативний контекст. Але по факту воно означає наступне. Я маю землю. Ця земля моя. Я даю комусь цю землю для обробітку. І ця людина повинна на основі того, що я виділив їй частину часу на моїх власних землях. Я сам не можу їх обробити, чи не можу, чи не хочу. Але я віддаю частину земель цій родині на годування, і за це вони відробляють певну частину часу на моїх полях. Тобто це був така собі форма взаємовигідного співіснування між безземельними селянами і, власне, шляхтою, яка ці землі мала. Звісно ж, абсолютно інше питання, як ці селяни стали безземельними,
А як ця шляхта отримала ті землі? Бо дуже часто тут було дійсно право сили, ось, а не закону. Ну, або якесь там королівське пожалування вже в більш пізніх часах, та, або от, як в прикладі з Тишкевичем, як вони взагалі всі ці землі отримали. Ну, тобто, якийсь великий князь Литовський, такий собі Свидригайло каже: ну, хлопці, дивіться, от вам там, значить, від таких-то меж до таких-то меж, це все ваше. Ось. А власники на місцях, хто цю землю обробляв там століттями, десятиліттями, куди це все поділося, як це все поділося. Тобто певний примус тут, ну, звісно ж, був присутній. Проте фактично панщина не була чимось таким дуже страшним на початках, принаймні. І кількість відробітку, вона дійсно варіювалася. Спочатку вона була дуже-дуже малою. Це, наприклад, могло бути буквально там кілька днів на місяць навіть на початках. Потім це перетворилося в кілька днів на тиждень. А потім це перетворилося вже в більш таку серйозну повинність, коли селяни працювали там 3-4 дні на тиждень на панських полях і там буквально 1-2 на своїх власних полях. Все дуже погано стало в 19 столітті, коли сюди прийшла Російська імперія, і відбулося, власне, це закріпачення. Тобто, коли ці панщезні селяни, вони перетворилися дійсно на кріпаків. Вони втратили велику частину своїх прав, вони не могли нічого робити. Я просто нагадаю, що в Речі Посполитій селянин міг подати позов, власне, на свого пана, і цей позов навіть розглядали. Такі архівні справи є, звісно, їх небагато, бо на це треба було і гроші, і можливості. Але теоретично закон це дозволяв. Коли сюди прийшла Російська імперія, все це зникло, це все пропало, цього не було. І, власне, селяни дійсно стали закріпаченими. Наприклад, в документах 1850-х років, які я досліджував по селу Куманівка, це село недалечко з Махнівкою, тобто це, власне, ці ж землі, вже, звісно, Тишкевичів там не було, власником були такі Кумановські. Ну і, власне, в одній з справ про цю родину і про це село я знаходжу таку інформацію, що там допитують селянина і питають в нього, де він був вночі. А він розповідає, що він вночі їздив збирати зерно. Ну, відповідь, чому він робив це вночі, дуже проста. В нього не було іншого часу. Він працював на полі пана вдень, а вночі в нього було своє поле, яке треба було обробити. Він його десь там ввечері встиг обробити, а повозити зерно не встиг. І на пояснення, а це була кримінальна справа, власне, досліджували, чому вбили власника маєтку Теодора Комановського. І, власне, цей селянин пояснював: ну так, мене не було вдома, але я возив зерно з поля. Ну, тобто я не винуватий, до вбивства ніякої причетності немає. Але це яскраво показує якраз, що селяни мали вночі, там десь в свята, вихідні працювати для того, щоб таки мати щось, як вижити взимку. Якщо ж говорити про більш ранній період, навіть в тих самих інвентарях, зазвичай це там 3-4 дні, якщо ми кажемо там про інвентарі 18 століття, це коли вже така панщина була досить серйозною. До того це було там значно менше. Тобто з часом кількість цього відробітку, який селяни мали відробити, він збільшувався. В окремих випадках він був прям дуже-дуже непосильним. І, власне, чому селяни тікали? Звідки це явище втікачів? Тому що коли якийсь пан вирішив закрутити гайки занадто сильно і вижити своїх селян занадто багато, простіше було просто не працювати, а втекти. Особливо, якщо в тебе немає родини, якщо там ти молодий хлопець і в тебе 20 років, і ти розумієш, яке попереду життя, одружитися і знову на пана працювати все життя, ну, а можна значно простіше махнути кудись, переїхати там, не знаю, кілька сот кілометрів в інше місце і там десь на слободі оселитися і жити, ну, можливо, не вільним життям, але принаймні трошечки легше. Ось. Звідси і справи про перебіг між власниками маєтків, які намагаються цих втікачів повернути. А ось там такий-то пан прийняв моїх людей, мені не повернув, про це не повідомив. Ось, тобто все це наслідки ось цієї експлуатації і панщини. Але тут треба зберігати такий певний баланс. Оскільки радянська історіографія дуже любила розповідати про бідних, нещасних українців і страшних поляків, які їх гнобили, ось, то склався певний такий дисбаланс, який зараз починає маятник хитатися в другу сторону. У нас починають зараз деякі історики
казати, що панщини ніякої не було, що селяни жили дуже щасливо, вони були найкращими людьми у всесвіті, найщасливішими, найпрекраснішими, ходили, віночки плели, пісні співали, ну просто не щастя, не життя, а щастя. Це теж неправда. До прикладу, от інвентар тої ж Куманівки 1795 року, це кінець 18 століття, показує дуже цікаву картинку. Якщо взяти, наприклад, кількість сімей, селян, які відробляли панщину, і кількість шляхти, яка платила чинш, то орієнтовно, кількість шляхтичів була в 2 рази вищою за кількість селян. При цьому в інвентарі дуже чітко вказані доходи від селян і доходи від чиншу. Вони рівні практично. Тобто в 2 рази більша кількість шляхтичів генерує доходу так само, як в 2 рази менша кількість селян. Ну, очевидно, ким було вигідніше бути. Та? Тобто селян експлуатували, і про це треба говорити, це абсолютно правда. Але, звісно, тільки з приходом Російської імперії все стало дуже-дуже погано. Тут з'явилися якісь там тілесні покарання, якісь побиття селян і так далі. Тому певний баланс між цим поняттям треба, як на мене, витримувати. Є ще ж цікаве таке от явище, як свобода, да, яке існувало в той час. Власне, коли от дійсно селяни кажуть, а ми не підемо там служити, там чергувати в Житомирському замку, да? Ну це ж певним чином теж таке своєвольство, да, якби, причому таке доволі серйозне. Очевидно, що, можливо, там і Тишкевич не був проти, якби, тому що в нього ж свої були плани на свої землі, але поза тим. Тобто це один рівень такого пориву до свободи, а з іншого боку, я нещодавно прочитав таку річ, що там от прийшов переписчик, да, там по майновій справі, і селяни почали бунтувати, казати, ми не хочемо, щоб нас там розділяли по землях якось, або взагалі вносили в списки. Тобто, знову ж таки, це ж теж певний вияв свободи, да, фактично, який могли собі дозволити піддані, які були там от у пана жили. Та? І розкажіть про це, можливо, теж детальніше, бо це ж цікава така справа. Так, це дуже цікаво. Насправді, по-перше, дійсно, яке вільнодумство могло собі бути дозволене людиною в той час, і те, чому дуже не хотіли записуватись в якісь інвентарі, списки і так далі. Ось. Часто не питали, а записували, але інколи все ж таки, якщо б можна було від цього уникнути, то селяни намагалися уникнути. Відповідь дуже насправді проста. По-перше, ніхто не хоче платити податки. Будьмо відверті, податок – це завжди певною мірою примус. Ось. І навіть зараз дуже багато людей ухиляються від сплати податків. Чому? Тому що вони можуть собі це дозволити. Запис в якусь систему, яка б вона не була, це завжди натяк на те, що завтра прийдуть брати гроші за те, що ти цим користуєшся. Ось. І зараз нам важко не втрапити в якісь реєстри податкові, для того, щоб не платити податки, це складніше стало. Ось. А в тому ж таки 16-18 столітті це було простіше. Приходить переписчик для того, щоб записати цих людей, а вони хату закрили, речі спакували і на невеличку вакацію десь в болото чи десь в верхів'я річечки собі виїхали з родиною. Нас тут немає. Подивний перепис хтось переписує, королівщина якась чи приватновласницька земля, а нас тут немає, а ми тут не живемо. Я не знаю, чия ця хата стоїть, я тут так собі ходжу, грибочки збираю, нічого не роблю. Відповідь дуже проста. Не записувались для того, щоб не платити податки. І, власне, дуже часто, до речі, якщо мова йде саме про приватновласницькі міста, то приватні власники, наприклад, вони дуже не хотіли, аби хтось обліковував їхніх підданих, крім них самих, звісно. Коли вони самі це робили, це було нормально. Коли це робить хтось інший, король, наприклад, це була велика біда. І, власне, чому Річ Посполита була така, скажімо, мало реформована і мало здатна до спротиву в часи імперії, а імперії були бюрократизовані, там велися списки, там всі знали, хто скільки заробляє, і так далі. А Річ Посполита була до цього не готова. Відповідь дуже проста. Власники забороняли робити ці переписи. Вони забороняли переписувати своїх людей, якось їх обліковувати. Бо завтра прийде король і скаже, а тепер за цих людей мені будеш платити додатковий податок. Тобто інвентар – це була така, з одного боку,
певною мірою господарська облікова документація, яка була корисна і для власника, там, і для центральної влади. А з іншого боку, треба було і так написати, щоб потім з тебе не здерли там багато грошей. Плюс самі люди не хотіли часто вписуватись в інвентарі з причини такої, що те, що записано в документі, вважалося таким, наче священним, та, непорушним. Те, що на словах, можна було трактувати по-різному. Хоча ці усні домовленості теж дуже часто трактувалися як юридичний факт. Ось. Проте навіть саме слово та інвентар, зазвичай, коли ми чуємо інвентар, садовий інвентар, та лопати, граблі, тобто засоби виробництва. Люди не хотіли туди записуватися, тому що вони не хотіли бути цими засобами виробництва, не хотіли бути цими гвинтиками в системі, особливо, якщо це був такий там бідний чиншовий шляхтич, він там ще пам'ятав, що в нього десь є герб, дідова ржава шабля. Ось, і те, що він бідний, нещасний і працює на землі, нічого не означає. Він не хоче записуватись в інвентар, тому що от там мій дід колись там воював там чи ще щось робив на цього пана. От, і я не хочу бути звичайним селянином, не хочу бути якимось панщизним селянином, відробляти якусь панщину. От. Але і самі селяни дуже часто уникали цього, намагалися якось трохи, ну, скажімо так, зробити так, щоб не сильно бути зафіксованими в цих документах. До прикладу, дуже часто ми фіксуємо в архівних справах, в якихось переписах чи облікових документах, що багато родин живуть на одному дворищі. Чому так? Відповідь теж надзвичайно проста. Здавалося, там 3 родини живуть поруч, там, ну, це ж незручно, якісь постійні конфлікти, навіщо? Побудуйте собі поруч будинок і живіть там окремо. Дуже просто. Панщина вимірювалася родиною. Якщо ми одна родина, от це наш типу внесок, ми цією землею користуємося, ось цей внесок, який ми робимо, чи там відпрацьовуємо на користь пана, він такий-то. І те, що там, наприклад, в цій родині 5 чоловіків, а не 1, нікого не хвилювало. Тобто ти працюєш, ти повинен відпрацювати там 5 днів на тиждень, наприклад, там, чи 4 дні на тиждень. 2 чоловіків працюють ці 4 дні на тиждень, а інші займаються своїми справами господарськими, там, на своїй власній землі, обробляють вже її. Тобто це було теж вигідно. І коли приходили переписувати і запитували, там, а скільки тут родин живе, вони такі, а ми всі одна родина. Нічого не знаємо. Ні. Ось. Тобто така ось цікава історія про небажання. Плюс самі власники дуже часто не могли правильно сформувати цей документ. Я працював з справою про поділ маєтків померлого Януша Тишкевича. Він помер бездітним. Ну і, власне, треба було розділити якось ці землі. Це кінець 17 століття, він помирає, і починають ділити його двоюрідні там, родичі, починають ділити ці маєтки. От. Я перекладаю цю справу, читаю і бачу таку згадку про те, що інвентарі ми вирішили не складати. Я думаю, ну от же жлоби, от це ж треба було це пожаліти тих якихось копійок, заплатити. Ви ж Тишкевичі, ви ж магнати, ви багаті люди. Заплатіть тому писарю, хай він поїде, складе цей інвентар, опише цих людей. От. А я зможу просунутися в своєму родоводі на кілька поколінь вглиб, бо ці люди будуть записані. Ну як же ж так? А потім згадується далі в документі така маленька приміточка через військові події. Ось. Тобто, де-факто ці Тишкевичі, вони ділили те, чого вони не бачили. Вони не розуміли, що саме вони ділять, які саме маєтки. Тобто десь був, наприклад, якийсь, можливо, попередній інвентар чи щось таке, де було сказано, ну ось такі села тут є, ось, давайте їх якось ділити. От вони їх розподілили, а потім дописали. А якщо знайдеться ще якесь село, яке в цьому списку не вказане, то першим його отримає там пан Владислав Тишкевич. А далі кожен наступний за рівним розподілом. Тобто вони навіть не розуміли за ці роки, що де-факто Тишкевичі не контролювали цей регіон. Там могли якісь села утворитися. Якщо утворилися, то які люди там, звідки вони прийшли, що вони зробили? Може там якісь поля є, може там якесь місто взагалі виросло, може там якесь село з'явилося, слобода, хутір. Тобто вони ділили те, чого не бачили. Ну і, звісно, питання. От ці люди, які жили в цьому новозаснованому, наприклад, селі, чи слободі, чи хуторі, чи хотіли вони бути записані в інвентар? Якщо 20 років вони тут живуть,
ніяких податків не сплачують. Те, що тут цих Тишкевичів немає і немає кому заплатити, їх не хвилює. І ось тут приходить якийсь тепер Тишкевичі повернулося, приходить писар і каже: о, хлопці, а тепер давайте податки платити. Ну, хто ж буде це робити? Ось. Тому це така завжди про баланс між де можна трошечки вильнути в сторону і ухилитися від цієї системи контролю, а де ні. От теж цікаве питання. Тишкевичі, да, бердичівські, причому, власне, в їхньому титулі звучить, що вони логойські, бердичівські. А де взагалі от вони територіально перебували? Коли ми чітко можемо сказати, от Василь Тишкевич там мав палац в Бердичеві, умовно, да, або там замок в Слободищі, ну, і жив, відповідно, на цих теренах. Де вони знаходяться? Ну, про те, що мав там чи там палац, маєток, чи якусь там чи будинок, це в документах зустрічається. Питання, чи він там жив. А ось тут немає просто якихось джерел, де б можна було це зрозуміти. З власників, які точно побували, ми точно можемо говорити про того ж таки Криштофа Жавішу, оскільки він записав спогади свої. І, власне, оці спогади і є джерелом, по якому ми визначаємо, що він дійсно тут був, він тут їздив. Хоча він ці землі, це не були його дідичні землі, він отримав їх в спадок за дружиною своєю. І, власне, він, навіщо він цю поїздку організував? Він поїхав подивитися. Так, а що ж він отримав? Так, які землі, чим він де-факто володіє? Ось, тобто, це була така, я підозрюю, що для нього це була така собі певною мірою авантюра, така: вау, я поїду зараз на кордон, на фронтир, в небезпечні землі, напишу такий класний щоденник про те, який я гарний хлопець, значить, сміливо їхав в такі небезпечні місця. От. Але чому він так писав? Тому що до цього, напевно, це було рідкістю, так ніхто не робив. От. Чи, наприклад, були той самий Федір Тишкевич, який там судився за ці землі, чи був він в Бердичеві? Дуже складно сказати. Немає джерел, які про це розповідали. Ось. Те, що він мав тут замки, будинки, маєтки, однозначно. Чи він сюди сам приїздив? Я не знаходив поки що жодного джерела, яке б на це якимось чином вказувало. Щодо того, де вони жили, я підозрюю, що основним місцем дійсно був Логойськ. Принаймні, якийсь певний час, бо вони в першу чергу записувалися логойськими. Наприклад, інші титули згадувалися, але згадувалися рідше. Наприклад, навіть графський титул чомусь рідко згадується. І це, до речі, теж цікавий момент. В справі про суперечку Тишкевичів і Острозьких Острозького називають князем. Ну, що очевидно, вони мали князівський титул. Але Тишкевича графом ніхто не називає. Він просто пан Федір Тишкевич Логойський. Ось, тобто, очевидно, це було, граф та й граф. Ну, що, чим тут хвалитися? Кожен третій граф. Ось. Хоча, звісно, не кожен третій, але тим не менше. Князівський титул згадувався, бо він дійсно мав значно вищий статус. Нагадаю, що в Великому князівстві Литовському до певного моменту існував поділ на князів і панів. Тобто шляхта не, як в Польському королівстві, була вся рівна, а князі мали документально, законодавчо вищий статус, ніж звичайний шляхтич. Ось. Тому ці князівські титули фіксувалися, а Тишкевичі чомусь про свій графський титул особливо не згадували. Хоча ще Юрій його отримав, і не бачу причин, чому б цим не попишатися і десь в документі не записати. Але не використовували. І знову ж таки писали Федір Тишкевич Логойський, а не Федір Тишкевич Бердичівський. Ось. Тому підозрюю, що основним таким дійсно місцем це був Логойськ. Але якщо ми говоримо вже про 17 століття, то той самий, наприклад, Януш Тишкевич, він, по-перше, навчався в Європі тривалий час, він служив при королю, я думаю, він в Варшаві проводив чи в Кракові значно більше часу, ніж в себе вдома на своїх теренах. От. І, власне, про це говорить палац Тишкевичів в Варшаві, який, власне, там і є. Ось вільно в Варшаві, тобто вони могли і там жити. Це було таке столичне життя. Власне, так само, як часто зараз. В нас столиця притягує людей, вони переїздять сюди жити, працювати, хоча пам'ятають, звідки вони, часто бувають вдома, часто приїздять, але тим не менше постійно живуть і працюють там, де є
потреба якась. Тут, власне, та ж сама історія. Плюс не забуваємо, що це часи такі військові, це часи постійних походів військових. Ти або в обозі в якоїсь армії, ти або вирішуєш якісь майнові питання, або ти десь там біля короля, тому що там Сейм, і треба обов'язково правильно проголосувати і зібрати свою коаліцію людей для того, щоб отримати більше цієї політичної влади, політичного впливу. Тому я думаю, що якщо навіть вони бували в Бердичеві, на наших територіях, це були якісь щитані рази. Вони не жили тут постійно. Знову ж таки, це фронтир, це небезпечні території. Навіщо зайвий раз жити в небезпечних місцях? Скоріше жили десь, основні маєтки були десь в таких більш безпечних територіях, а сюди могли приїздити, наприклад, для якоїсь інспекції. Там відбудували замок, Федір виділив, наприклад, кошти на відбудову замку, а потім поїхав проінспектувати, а як же ж справилися, як побудували цей замок, наскільки він там захищений. Це, власне, моя гіпотеза, бо ж кажу, архівних документів, які про це точно оповідали, немає. Принаймні, я не виявив. А як взагалі охарактеризували б Тишкевича, Януша саме? Тому що в Бердичеві це така центральна фігура. Тобто про Василя, про Федора Тишкевича в Бердичеві мало люди знають. А от Януш Тишкевич, він же ж передав костел, відповідно, кармелітам. Але чолов'яга насправді ж був такий собі доволі цікавий, тому що з одного боку дійсно ревний католик. З іншого боку, як воєвода Київський, за легендою, ходив в похід на Крим, але невдало, там сидів в казематах, потрапив в полон. Фактично воював проти козаків. Причому це чітко зафіксовано разом з Яремою Вишневецьким. Власне, як сприймати цього чоловіка? Він позитивний герой нашої історії чи негативний? Бо мені здається, що це навіть як певний антипод Богдана Хмельницького. Що це за чоловік? Сприймати його позитивно чи негативно треба з обережністю. І те сприйняття має бути обережним, оскільки, знову ж таки, та ж радянська історіографія, вона дуже чітко окреслила хороших і поганих. Козаки – це хороші, а от ці страшні шляхтичі – це дуже погані. Хоча, насправді, ці шляхтичі часто робили для краю, для його розвитку значно більше, ніж будь-хто інший. Проте, тому я хотів би утриматись від цих таких однозначних оцінок хороший і поганий. Але глобально мені особисто Януш Тишкевич дуже не подобається. Не подобається він з багатьох причин. Перша серед них – це його така, скажімо, мені чомусь так здається, я так його собі уявляю, певна горделивість, занадто сильна і занадто невиправдана. Почнемо з того, що він був непростою людиною, скажімо так. Це не якийсь собі там звичайний шляхтич, це магнат, це фактично головний в цьому великому роді Тишкевичів, велетенський власник багатьох маєтків, тобто це непересічна людина в Польському королівстві, Великому князівстві Литовському. Це причина пишатися, але треба ще щось якось виправляти, підтверджувати цей свій статус. Тобто просто отримати щось від батька замало, ти маєш докласти до цього щось ще зверху. Існувало це поняття честі, поняття вітчизни, і оцей захист вітчизни часто асоціювався з захистю честі. Якщо ти погано захищаєш вітчизну, не дбаєш про неї, то ти погана людина. А це була найбільша образа, власне, це втрата честі. Чи добре Януш Тишкевич цю батьківщину свою захищав? Це питання дискусійне, бо, наприклад, от візьмемо того ж таки Федора та Тишкевича, його батька. Він насправді мало відома, до речі, персона в Україні чомусь, хоча для мене це велика загадка. Наприклад, Василь і Юрій більш відомі люди, навіть портрети та їхні є. Знайти портрет Федора неможливо, і Януш теж важливо. Чомусь Федір випадає з цього ряду власників Бердичева. Для мене, насправді, це загадка. Не знаю. Федір мені подобається значно більше, ніж Януш. Але Януш був людиною свого періоду, своєї епохи. Умовно, його доля дуже схожа, до речі, з долею іншого Януша Острозького.
І, до речі, я нещодавно просто подумав про те, що вони чимось схожі і з третім Янушем, Янушем Радзивілом. Угу. Вони всі плюс-мінус жили в один час. Вони всі плюс-мінус отримали дуже гарну освіту за кордоном. Вони всі змінили віру, що цікаво, були православними, стали католиками, але Радзивіл став аріанином, новоєвангелістом. І тут виникає логічне питання, типу, що це? Це от якесь страшне спольщення, що вони стали католиками, чи як? От чому так сталося? Мені здається, що мова скоріше не так була про якесь спольщення, як про кризу православ'я як таку, а вона, очевидно, в той час була, тому що Берестейська унія виникла не на порожньому місці, вона якраз виникла як реакція на спробу подолати ось цю кризу православ'я, якось його змінити. І коли, наприклад, той самий Василь Костянтин Острозький підтримав спочатку унію, а потім від неї відмовився, то, наприклад, Федір Тишкевич начебто в унію перейшов в результаті, наприкінці свого життя. І свого сина Януша він, очевидно, десь приблизно в цей час, Януш народився просто ще в часи, коли унії не існувало документально, тому можемо стверджувати, що він був православним, принаймні в дитинстві. Але, напевно, він це перейшов з батьком, скоріш за все, а потім взагалі в дорослому віці став, власне, католиком. І як кожен новонавернений католик, він був дуже ревним в своїй вірі. І це начебто не має якогось поганого підтексту. Добре, вирішив ти змінити віру, хочеш вірити так, будь ласка, хочеш фундувати гроші на монастирі, на церкви чи на костели, будь ласка, фундуй. Але знову ж таки, він, наприклад, руйнує ось цю православну церкву в Київському замку для того, щоб там побудувати костел. Робить він це чому? Тому що хоче показати вищість католицизму над православ'ям. І ось ця вищість, вона однозначно його виправдовувала. Я не просто так віру змінив. Я не порушив оцей закон, бо ламання віри, ламання обітниць для людини того часу це була дуже важка образа. Звинуватити когось в тому, що ти зламав своє слово, було дуже таким серйозним гріхом. А власне зміна віри – це дуже часто схоже на оце ламання слова. Ти Богу пообіцяв бути таким, а став іншим. І Януш цим своїм таким агресивним, можливо, ставленням до православ'я, він, напевно, я підозрюю, виправдовував свій вибір. Це не я такий, це не я своє слово зламав. Це віра така, от така вона. А бачите, католицизм який хороший, от які гарні там костели, ось як все це в них працює добре. І він намагався ось виправдати перед самим собою. Що цікаво, наприклад, Януш Острозький мав точно таку ж саму проблему. Його батько був православним помер. Януш в дорослому віці став католиком і начебто навіть мав певний конфлікт з батьком через це, тому що батько був проти. Але і той були, маю на увазі, і Януш Острозький, і Януш Тишкевич були дуже такими своєнравними людьми. Вони не батьків-то, звісно, слухалися, бо в той час було прийнято, але до пори до часу. Кожен з них мав власну думку, і цю думку дуже добре відстоював. І, власне, і той намагалися постійно зробити більше для своєї родини, зробити більше для цієї вітчизни, так як вони її відчували, але в них по-різному вийшло. Наприклад, той самий Острозький, він, хоча і теж воював з козаками, він, власне, був одним з подавлювачів повстання Наливайка. Але тим не менше, Косинського, Кшиштофа Косинського, Наливайка. Але тим не менше він мав хороші стосунки з козаками. Його батько часто козаків використовував. І, власне, Януш теж намагався їх використовувати. Це було не дивно, він був білоцерківським старостою, мав великі маєтки на цих територіях, які до козацтва прилягали. Йому доводилося з ними так чи інакше домовлятися. Януш Тишкевич, натомість, він значно, я б сказав, грубіше співпрацював з козаками. Всіх магнатів того часу з козаками були проблеми, але Тишкевич, він йшов напролом прямо.
І тут, мені здається, якраз причина цього була в цій такій якійсь гордині, можливо, яка не дозволяла йому бути більш гнучким. От він все робив так, трохи прямолінійно. От. Коли йому вдавалося, так, Крюківська угода, ці обмеження прав козаків, він почувався на коні. А коли стається Хмельниччина, і війська Івана Гири підступають до Махнівки, то що робить Януш Тишкевич? Він, як ображена дівчинка, пише ці слізливі листи Яремі Вишневецькому і просить того, благає просто слізно, прийди, будь ласка, під Бердичів. З Махнівки він втік, тобто він свого замку, він його покидає, він тікає з Махнівки в Бердичів, бо там міцніші мури і краще оборонятися. І просить, будь ласка, прийди, врятуй, бо вже Махнівку спалили, хоча на той момент, ще коли він це писав, не спалили. І Бердичів зараз спалять. І всі мої маєтки зараз підуть з димом. Біжи, мене терміново рятуй. Тут в мене виникає логічне питання, як ти такий серйозний хлоп, що ж ти сам свої маєтки не захистиш, що ж ти сподіваєшся на когось. От. І отут якраз оця прямолінійність його теж яскраво проявляється. Водночас, дійсно, як київський воєвода, він багато чого корисного і зробив, власне, для захисту воєводства. Інша справа, що йому не пощастило бути воєводою в дуже непрості часи. От. Там буквально ж 50 років до того київським воєводою, до речі, був батько Януша Острозького, Василь Костянтин. От. І це були такі часи цього золотого спокою, все було так більш-менш добре, там походи якісь вдалі проти татар, там, проти московитів, дуже добре все. Ось, потім кілька років там, Жолкевський, і потім Януш Тишкевич, який вже, якому дістається фактично якийсь огризок від цього воєводства, та країна, воєводство, яке розділено війною, де козаки постійно бунтують, де Хмельниччина відбувається, де якісь військові дії, важко щось тут робити. От. Але водночас мені дуже подобається ця паралель між долями цих двох Янушів. От Острозьким і Тишкевичем як родинами, Янушем Острозьким, Янушем Тишкевичем як останніми представниками. Бо цікаво, що і той вони померли бездітними. Але Януш Острозький заснував Острозький майорат, Острозьку ординацію. І він попіклувався про те, щоб маєтки не розпорошилися. Януш Тишкевич цього не зробив. І для мене велике питання, от, я, наприклад, досліджував справу, коли Федір Тишкевич і його дружина Софія передають Янушу Махнівку і околиці. Тобто це був акт, документ, укладений ще за життя Федора. Він своєму сину вже передає ось ці маєтки, син дорослий, тепер ними управляє він. От. Тобто Федір попіклувався про цей маєток, він завчасно передав його синові, десь, можливо, відчуваючи, що там скоро помре. До речі, за 2-4 роки він якраз і помирає. Ну, тобто Федір підготувався до цього, він подбав про те, щоб це спокійне тримання чи спокійне держання, так, яке згадується в документах, продовжилося цієї родини. Він передав ці маєтки. А чому цього не зробив Януш? От це для мене велетенська загадка. Ну, окей, Хмельниччина, окей, якісь там інші проблеми, але ти ж якось маєш слідкувати за своїми справами, ти якось маєш бути готовим до того, що в непростий для країни час все може дуже швидко змінитися. Він чомусь цього не зробив. От він втратив де-факто всі ці землі, вони розподілилися між там, двоюрідними, троюрідними братами, сестрами, і фактично весь цей домен розпорошився. Після смерті Януша почали дробитися ці маєтки, розділятися через Махнівка і околиці, через серію ось цих шлюбів, переходів. Марія Тишкевич, яка одружилася з Завішею, в Завіші народилася донька Варвара, ця донька вийшла за Радзивіла, і ось Радзивіли почали володіти ось цими околицями. Ну, це вже якщо ми говоримо там про 18 століття. Так? Але, знову ж таки, чому ж втратилися ці маєтки? Ну, невже так було проблематично вигадати якусь іншу справу для того, щоб їх зберегти? От тут теж мова про цей невміння керувати, та, оцю, можливо, якусь гординю, можливо, він навіть не міг уявити, що з ним щось станеться раптово.
що він помре. А він, до речі, дуже так неочікувано помер. Та це була раптова смерть, нагла. І він не підготувався. Я Це б теж сказав, багато навіть чого говорить про людину. загадкова смерть, тому що 49-й рік обирають короля. Ну, відбувається інавгураційний сейм. Очевидно, хлопці там гарно погуляли, якби відзначили, бо це ж велика подія в житті держави. Та? І тут при поверненні якось дійсно раптово. Ну, як на мене, це навіть дуже загадкова історія. Ми, на жаль, не маємо якихось документів, які б про це більше розповіли, і ми могли б принаймні предметно говорити, чи було це, можливо, вбивство якесь, можливо, там його, не знаю, отруїли, чи ще щось. Може, там на Сеймі відбулася якась подія, яка, не знаю, збільшила коло ворогів Тишкевича. Але треба сказати, що він не був сильно і активним до того. Тобто це не була така фігура рівня Яреми Вишневецького. Та? Власне, чому він писав йому листи? Та? Тому що Вишневецький мав силу, військову потугу. Та? І мав цей політичний вплив. Тишкевич мав його значно менше. Не знаю, кому він міг би перейти там десь дорогу, бо фактично частина його земель охоплена повстанням, та? Частина його земель під владою козаків. Йому треба навпаки гуртуватися, шукати союзників, намагатися якось там ці маєтки повернути, якось це повстання загасити, а натомість сваритися з кимось на Сеймі аж до такого, щоб там його вбили. Ну, можливо, це дійсно якась випадковість була. Так, доля так повернулася до нього, та? І така випадковість сталася. Однак, ми ж розуміємо всі, 17 століття, небезпечні часи. Ти маєш очікувати, це приблизно як от в наш час. Так? Завжди маєш очікувати, що в твоє вікно влетить ракета, і ти повинен бути до цього готовим в будь-який момент. Так само і тоді. Тільки ракета – це були війни постійні, та, якісь негаразди військові. І він мав бути готовий до цього, але чомусь цього не зробив. Що цікаво, що він ніколи не мав якогось більшого уряду, як воєводського. Та? А після того, як його маєтки розпорошилися, фактично ніхто з Тишкевичів вже не мав такої влади на цій нашій, принаймні, частині цих земель, яка була колись. Тобто можна сказати, що Януш був таким собі піком цих прагнень Тишкевичів до утворення якогось домену своїх маєтків. Власне, так само, як Острозький. Але Острозький зміг цю Острозьку ординацію заснувати, і маєтки хоча б не розпорошилися. Так, вони вже не належали, власне, Острозьким, бо Острозькі вигасли як рід, але, тим не менше, вони були якимось єдиним комплексом. Тут, на жаль, такого чомусь не сталося. Я думаю, що важливо було б дізнатися взагалі от фонди Тишкевича, да, документи, де знаходяться. Можливо, розкажіть ще також про свій проект «Інвентаріум», тому що це надзвичайно насправді... Я сьогодні, бачите, навіть вдягнув спеціальну футболку з логотипом. Для дослідника це просто клондайк, тому розкажіть. Давайте почнемо з фондів. Насправді, з архівними джерелами все дуже сумно. Дуже сумно, тому що їх дуже мало збереглося. І особливо, коли читаєш якісь описи, що було, наприклад, в Варшавському архіві давніх актів, в Агаді, до Другої світової, хочеться просто плакати, тому що дуже велика частина фондів була втрачена якраз під час Другої світової, вона згоріла. Там були актові книги, найцінніше джерело, власне, яке зараз можна використовувати для вивчення того періоду. І ми втратили дуже-дуже багато всього. Доводиться вивчати якісь крихти, збирати пазлики по шматочках, і це насправді, з одного боку, дуже цікава робота, а з іншого боку, постійно сумно від того, що б могло бути, якби збереглося більше. Якихось великих фамільних фондів Тишкевичів в Україні, на жаль, немає. І це, до речі, ще одна для мене велика загадка, тому що родина стільки всього зробила на цій території, як мінімум на фондик маленький архівний в Цдяку вони заслужили. Але його немає. Є, наприклад, по Радзивілам, які значно менше тут були і значно менше були причетні до цієї території, мимо пробігали, скажімо так. А Тишкевичі, які тут тривалий час володарювали, фонду свого не мають.
Проте, тим не менше, є фонди Тишкевичів в литовських архівах і в литовських бібліотеках. По-перше, Литовський державний історичний архів. Там є цілий фонд, пов'язаний з Тишкевичами. Там дуже багато різноманітних справ. Однак більшість з них дійсно пов'язані саме з литовськими володіннями в Великому князівстві. Тобто от той же Логойськ, околиці Вільна. А, до речі, Тишкевичі володіли прям частиною, був Великорадський маєтковий комплекс. Я зараз, на жаль, не згадаю назву, там така дуже цікава, гарна назва. На півночі Вільнюса зараз цей район міста. Раніше це було такий маєтковий комплекс. Вони прям володіли ним всім. Зараз, якщо подивитися, це майже вся північ Вільнюса належала Тишкевичам. Він же там наче й патріарха приймав, да? Один з Тишкевичів. Там було дуже багато цікавих історій. Родина супер впливова. Не така впливова, як Острозький, можливо, але тим не менш. От. І не мати якогось в українському фонді, в українському архіві якогось фонду, це прям соромно. Але в Литві досить багато є саме по тим землям. Є великий фонд Тишкевичів в білоруському архіві, але з зрозумілих причин зараз для нас він недоступний, вивчати його неможливо. Плюс білоруські архіви, як і російські, власне, не славляться якоюсь відкритістю. Дуже важко з ними працювати, описів онлайн якихось немає, щоб зрозуміти, яке наповнення цього фонду, які там справи є. Велика частина документів застарілих, там зроблені ці описи ще там за радянських часів, неясно в якому воно стані, чи воно все це є, чи його втратили з того часу. Тобто все дуже-дуже погано. Велика частина документів знаходиться, наприклад, в бібліотеках. Для мене це було свого часу відкриттям, що саме велика кількість рукописів лежить по різних бібліотеках. Наприклад, надзвичайно цікава і корисна для дослідників родини Тишкевичів бібліотека – це бібліотека Литовської академії наук. Їхній відділ рукописів має цілий фонд, який так і називається «Родина Тишкевичів». І з ним надзвичайно цікаво працювати. Власне, найбільшу кількість цікавих знахідок, які я знайшов по них, я знайшов саме там. Це і оці справи про поділ маєтків, це і цей план Білопілля, і багато-багато всього іншого. Тобто, надзвичайно цікава бібліотека в цьому плані. Вони з легкістю йдуть на контакт, в них можна замовити оцифрування справ, все це працює дуже добре зараз. Єдине, що в них опису, знову ж таки, фонду онлайн не існує, він там фрагментарно якимись окремими справами описаний. І треба якимись сторонніми способами зрозуміти, яка справа тобі треба, а вже потім запитувати в них і копіювати цю справу. Багато документів знаходяться в Польщі. В основному це той такий АГАТ, архів давніх актів в Варшаві. Там окремого фонду, знову ж таки, теж по Тишкевичам, нашим Тишкевичам, там мається на увазі, це Бердичівським, немає. Але там документи знаходяться багато де в фондах Радзивілів. Причина, я її вже озвучував, Марія Тишкевич одружилася з Завішею, їхня донька Варвара одружилася з Радзивілом. Всі ці маєтки перейшли не всі, частина маєтків перейшла до Радзивілів. І, власне, Радзивіли теж досить великий, потужний рід. І вони якраз змогли зберегти частину цих документів, і вони осіли в фамільних фондах саме от Радзивілів. Плюс є Державний архів в Кракові, АНК. Там є теж дуже багато справ, хоча б в дуже неочевидних місцях. Там є велетенський просто архів Сангушків, і в архіві Сангушків знаходяться справи про Тишкевичів. Наприклад, от справа, яку я зараз досліджую, це поділ межування земель між Махнівкою, Бердичевом, Пиковом і Глинськом. Це якраз справа з архіву Сангушків. Мені здається, просто пощастило, що цей архів добре зберігся. Він не був знищений, не був втрачений, тому там є такі цікавинки. І плюс Тишкевичі, звісно, теж з Сангушками мали там певні родинні зв'язки. Хай не дуже прямі, але тим не менше мали. Ось. Тобто їх з легкістю можна шукати, дивитися, багато чого знайти.
Якщо говорити про українські архіви, то в Дздяку є 257-й фонд Радзивіли, там можна пошукати певні документи. В Цдіалі у Львові є 134-й фонд, він дуже дивно називається, якось там колекція документів про шляхетські маєтки на території Речі Посполитої, але там в тому числі є документи, які стосуються Тишкевичів. Окремі фрагментами, але вони присутні. З неочевидних таких речей, це, наприклад, в Парижі, Франції, є така своєрідна філія, інститут, якийсь польський інститут вивчення чогось там, історії, щось таке. І там є кілька цікавих справ, які стосуються Радзивілів, які стосуються Тишкевичів, які стосуються Острозьких. По Острозьких там взагалі окремий фонд Острозької ординації. І я навіть сконтактував з фондотримачем цього архіву, і він мені розповів таку трохи печальну історію про те, що фактично він єдина людина, яка займається цими фондами. Там немає якогось ресурсу, немає організації за цим. Частина цих документів була передана в Краківський архів, в АНК, частина залишається в них в Парижі. Я його запитував про можливість оцифрування якихось справ, якось, щоб з ними попрацювати, зробити їх доступними для дослідників. І він мені каже, я не маю на це ресурсу, я не маю на це сили часу. Якщо ви приїдете в Париж і я вам дозволю безкоштовно оцифрувати ці фонди, будь ласка, приходьте, скануйте, працюйте з ними. Але з зрозумілих причин я не можу поїхати в Париж зараз. Але тим не менше сподіваюся, що колись таки це вдасться зробити і ці фонди будуть доступні. Вони там теж є, теж присутні. А з білоруських архівах це 694-й фонд Радзивіли, там теж є зв'язок з Тишкевичами і, власне, багато чого цікавого. І плюс актові книги тих воєводств, тих повітів, де Тишкевичі мали маєтки. Це окрема історія, бо актові книги, будемо відверті, збереглися дуже-дуже погано, але тим не менше, ті, що збереглися, це, власне, неоціненний скарб, дуже багато документів стосується цих територій, і, власне, там можна теж пошукати якісь документи, дані по Тишкевичам. Мені б дуже-дуже хотілося, це така велика моя мрія про те, щоб таки колись нас сформували якийсь окремий фонд з цими документами, які були пов'язані з Тишкевичами, щоб ця родина нарешті отримала належне визнання. Але поки цього немає, доводиться працювати з чим є. Зокрема, цим займається, власне, інвентаріум, та ініціатива, яку ми заснували. Ідея була дуже простою. Оскільки всі ми починали з того, що займалися генеалогією, ми впиралися в цю таку велику генеалогічну стіну. Коли ти доходиш до початку, кому як пощастить, звісно, але в кращому випадку це була середина 18 століття. А то й кінець 18 століття. І все, метрики більше немає, документів немає, і на цьому кінець. 10 поколінь твоїх предків, а далі ти не знаєш хто, що і до чого. І коли я запитував якихось більш досвідчених колег, а де можна пошукати ще документи додаткові, вони мені казали, це треба інвентарі шукати, але це так складно. І мене оця фраза, це дуже складно, вона мене трохи тригернула. І я такий, треба спробувати їх пошукати. Я почав шукати, досліджувати інвентарі, почав шукати їх, де вони є. В основному по тому регіону, який мене цікавив. Це, власне, якраз околиці Махнівки, Бердичів-Махнівка. Я зібрав приблизно 80 інвентарів по різним населеним пунктам. Склав собі табличку, записав їх всі. І думаю, супер, класно, цілих 80 інвентарів я знайшов. Це ж дуже-дуже багато, це така просто кількість фантастична. Напевно, є інші дослідники, які, можливо, теж збирають такі інвентарі. В кожного така є табличка. От як би їх разом об'єднати, так, щоб це був публічний якийсь реєстр, щоб будь-хто з дослідників міг зайти і легко і просто знайти потрібний тобі документ, потрібний тобі інвентар. Так, власне, народилася ініціатива інвентаріум. Але найцінніше в ній
це, звісно ж, не сайт, не база даних, а це люди, які це шукають і досліджують. Це близько 20 дослідників, які практично щодня в щоденному режимі, витрачаючи свій власний час, власний ресурс, шукають і обліковують ці документи. Ми збираємо інвентарі, ми збираємо ілюстрації, ми збираємо фасії і урбари. Це ті документи по різним регіонам, які плюс-мінус можна назвати загальним словом інвентарі. От. Ну і, власне, інвентарі Тишкевичів багато де зібрали і облікували. І наша мета немає якогось такого завершення. Коли я починав, і в мене було цих 80 інвентарів, я думав, це дуже-дуже багато. Зараз на сайті інвентаріуму їх понад 13 тисяч, вже, по-моєму, чи то 13 400, чи то 13 600. Я вже сам не пам'ятаю, якщо чесно, яка там кількість. Ну, дуже-дуже багато. І ну, це точно не кінець. Це точно не кінець, бо справ ще неопрацьованих є дуже-дуже багато. Інвентарі дуже часто знаходяться в супер неочевидних місцях. До прикладу, наші волонтери цифрували декілька інвентарів з того ж таки Краківського архіву. І в результаті цього, ну, як це відбувається? Вони просто беруть, замовляють справу. В справі, наприклад, написано там якийсь ключ, інвентарі такого-то ключа. Які там села всередині знаходяться, ніхто не знає. Вони оцифровують справу, передають нам, і ми починаємо шукати, а де ж це село розташовувало, що це за село, де воно могло бути, там, чи місто, чи село, і вносимо ці дані в інвентаріум. І коли ми почали опрацьовувати справу, то ми зрозуміли, що фактично в документі значно більше населених пунктів, ніж було вказано в заголовку справ. От. Я спочатку подумав, що це якась виключення з правил. Ну, таке інколи буває, але ж не завжди. Однак вже зараз є приблизно 4 справи, які ми опрацювали, в яких в рази більше документів знаходиться, ніж описано в архівному описі. От. До прикладу, в 49-му фонді Потоцьких є інвентар 1795 року, який так і називається «Інвентар Махнівського ключа». Я колись з ним працював в архіві, мені принесли таку багатотомну справу, таку велетенську, на багато сторінок. Я її погортав, знайшов потрібне мені село, сфотографував його собі і все, і пішов. Аж тут ми оцифрували повністю цей інвентар, і коли почали дивитися, там 5 ключів. Махнівський серед них далеко не найбільший. Тобто, і про це ніхто не знає. Тобто інвентарів є велика кількість, їх дуже-дуже багато, але через оцю складність їхнього пошуку, бо вони можуть бути будь-де, можуть бути в якомусь фамільному фонді, можуть бути десь в актову книгу записані, можуть бути в вигляді якоїсь виписки там десь лежати. Я, наприклад, нещодавно працював в фондах Львівської наукової бібліотеки ЛНУ Франка. І там взагалі дуже цікава історія. Справи, у них картотека не оцифрована, з картками, цими на яких папірчиках маленьких написано там щось. Картотека складена там, частково українською, частково ще польською. Тобто дуже-дуже давні ці картки. І я кілька справ просто продивився і побачив цікаву справу, де згадується Тишкевич. Я попросив, мені винесли з сховища цю справу, я її погортав, я не мав часу її оцифрувати. Ну і це, до речі, платна послуга, архів не дозволяє, бібліотека не дозволяє цифрувати власними технічними засобами. А там, наприклад, згадується той такий Федір Тишкевич, там якась ще одна судова справа. Інвентаря немає, але, наприклад, поділ якихось спадщини, так не вчитався, лише проглянув по верхах. Тобто, а лежала вона в справі, заголовок цієї справи був «Листи Тишкевича». І так, дійсно, на початку справи там було штук 20 різноманітних листів, причому датування там було, здається, щось чи то 18, чи то 19 століття, щось таке. І дійсно ці листи там лежать на початку справи. Але якщо прогорнути трошки далі, це вже Федір Тишкевич, це вже 17 століття, якісь виписи з актових книг і так далі. Тобто документи десь можуть бути в супер неочевидних місцях. І от інвентаріум, власне, якраз і має на меті
спробувати облікувати ці всі речі, тобто зібрати їх разом, скласти, зробити зручними для дослідників, щоб принаймні люди знали, що ось, якщо ви досліджуєте цей населений пункт, ви заходите на інвентаріум, дивитеся потрібний цей населений пункт на карті. Ага, які тут є інвентарі, в таких-то архівах лежать, можу туди звернутися і замовити цю справу з нею попрацювати. Тому закликаю всіх, якщо є можливість долучатися до цієї спільноти дослідників, волонтерів інвентаріуму, це супер хороша ідея. Ми завжди потребуємо рук і голів, які вміють старі документи шукати, читати і обліковувати. Дякуємо насправді за неймовірно цікаву розповідь саме про нашу рідну Бердичівщину і про ту справу, власне, яку ви робите по відновленню, по суті, нашої історичної пам'яті, тому що це наша земля і наші герої, та фактично нашої історії. Це надзвичайно цікаво. Дякую вам за розмову, за приділений час. Ну і я думаю, що можливо, якщо буде нагода, то ще поспілкуємося десь Так, згодом. звісно. Бо тем Звісно, насправді дякую за запрошення. Так. Я думаю, що можемо ще багато є про що цікавого розказати, тому сподіваюся, не востаннє розмовляємо. Дуже приємно було поспілкуватися. Тоді гарного дня. До побачення. Навзаєм, щасливо. Це був черговий випуск з циклу програм невідомої історії Бердичева. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поширюйте його друзям. Я впевнений, що вас теж захопив проект Інвентаріум, тому заходьте за посиланням в описі до цього відео. Підпишіться на мій канал, на канал В'ячеслава Тимощука, щоб не прогавити цікавого про нашу рідну Бердичівщину.